У нас буквально півтори хвилинки, я також відреагувати на нововведення. Наскільки те, як це зробила влада, про що говорить пан Мартиненко, воно дійсно... Ну, по-перше, хочу, щоб у нас на дорогах було красиво, розміточку зробити, але це правильно, добре, там певні нововведення, вони потрібні, але що зробили, то тільки що пан Володимир Мартиненко сказав, що це ж величезне буде поле для корупційних діянь. Ви виїхали, не знаючи, що там має бути. Ну, знали ви, що це нова розмітка. Да? Ну, можливо. Так сталося, і все. І ви вже штрафні санкції або сплачуєте, або даєте хабар. Тепер без сміху. Тому що дві останні події минулого, позаминулого тижня, коли в Харкові, в моєму рідному місті, на одному ж тому перехресті. Спочатку збили, молодик на 16-річчя збив людину на смерть в авто, а потім 31-річна харків'янка збила жінку, яка переходила по пішохідному переходу, де була розмітка, зовсім не означає, що оці обмеження стосовно там швидкісного руху будуть дотримуватися, якщо у нас немає а основне це невідворотності покарання, і б камер спостереження, які будуть чітко фіксувати, вишлати от такі штрафи, а не там трошечки злегка нашим водіям, тому що не лише водії. Верніше, не лише там ми будемо на поліцію говорити, але і водії дуже часто взагалі абсолютно там бездумно сідають за кермо. Ну, власне, мабуть, маємо так. Маємо те, що маємо. Ну, з думками маємо про безпеку, да, на дорогах ми і завершуємо цю інформаційну годину. Я нагадаю нашим глядачам про опитування.